Привіт, Україно! Сьогодні у нас чергове відео про демо-поле, яке ми будемо закладати саме в посівах соняшнику від бренду Grand Semens, дилером яких являється Агросфера 2018. Ці насіння поступили до нас саме від дистриб'ютора офіційно даного бренду Grand Semens Агросфера 2018. Всі корисні посилання ми залишимо в описі. В даному відео ми зробимо поверхневий огляд даних гібридів соняшників. Тут у нас два гібриди під Clearfield. Чому саме Clearfield? Тому що ми більш-менш навчилися контролювати бур'яни при даній технології завдяки деяким гербіцидам. Але мова сьогодні не про них, мова сьогодні про насіння. Значить, у нас два гібриди – це Arden, якщо я не помиляюся, по ліву руку, і Lakewood по праву руку. Arden у нас семирасовий гібрид, Lakewood – п'ятирасовий гібрид. Також дистриб'ютор Агросфера 2018 пішли вже по повному фаршу, як то кажуть, і дали нам до даних гібридів і демонстраційні такі таблички, які ми виставимо вже після того, як будуть сходи. Загалом, як будемо робити огляди посівів, то ми їх виставимо пізніше. І, відповідно, для Ардену теж. Ну, тут мінімум інформації, назва гібриду, назва компанії і сайт офіційний саме Grand Semens, на якому ви можете ознайомитися з тим, що Агросфера 2018 є дійсно офіційним дистриб'ютором даної компанії, даної селекції насіння. Селекція насіння проводиться, якщо я не помиляюся, як я і казав, це бельгійський бренд. Селекцію вони проводять і вирощують своє насіння на полях Туреччини і Сербії. Тобто там теж достатньо жорсткий клімат, скажімо так. І тому будемо сподіватися, що генетичні особливості даних гібридів будуть нам зіграти, тільки на руку зіграють нам в цьому році, який би він у нас не був. Всі умови по вирощуванню будуть однакові, тобто цукор тут нікому ніхто не буде задмухати в одне місце, як то кажуть, всі будуть в однакових умовах. Головне для нас – це чистота поля. Зі своєї сторони ми прикладемо максимум зусиль, щоб дану особливість, чистоту поля, виконати і додержати її, тому що бур'яни впливають на врожай достатньо серйозно. Значить, що у нас далі? Насіння оброблено декількома протруйниками. Вони написані англійською мовою. Я, звісно, напевно, все ж таки спробую прочитати їх зараз. Але не беріть до уваги, якщо що, я продублюю назву протруйників в описі під даним відео. Значить, по Ардену у нас Apron XL350FS, Derozal 500S, якщо я правильно читаю, і, я так розумію, стимулятори росту, тут ще написано англійською. А по Lakewood тут, що у нас? А, точно, такі самі протруйники, як тільки я там прочитав, таке саме. Що по вазі посівних одиниць? Посівна одиниця 150 тисяч, що ця, що та. По вазі тут 8600 чиста вага посівної одиниці, а Ардена 11,5 кілограмів. Пропоную, в принципі, можна вже показати демонстраційно, висипати з мішка, подивитись на якість насіння. Звісно, у нас є і пророщені зразочки, які ми закладали на проращування, але вони так що швидко виросли, що вже скоро шляпки будуть в'язати. Ну, це ми покажемо теж пізніше. Візуально, в принципі, насіння складає добре враження. Ну, все, я думаю, висипати не обов'язково. Так. Ну, ось, є шкарлупинка, є, правда, ось половинка. Де вона? Упала десь. Ну, загалом була. А так от, в принципі, по якості більш-менш вони такі пузатенькі, да? Дивись. Угу. Пузатенькі, красивенькі. Висів будемо робити. А ось вона шкарлупка. Ну, вона погоди не зробить по-любому, вона не заб'є ні дірку, нічого. Ось таке діло. Так, по якості, в принципі, нормальне насіння. Так, по зразку пророщування даного Lakewood це у нас виходить. Ось дивіться, що тут вийшло. Ну, і всі тут 100%, коротше кажучи, зійшло, це воно вже побросало свої лушпиння. Оце ось, бачите, це не те, що не зійшло, вони пусті всередині. Ось такі справи, ось дивіться. Ось так.
Скільки це? Три? Три дні таке. Три доби. Ну, грубо кажучи, сьогодні третя доба. Оце таке. Ну, в теплі, звісно, якби умови, всі справи, там, ну, дивіться, що тут робиться. Будемо сподіватися, що це дуже добре зіграє на врожай. Так, тепер перейдемо до ардену. Значить, арден у нас, виходить, саме насіння трошки крупніше, ніж лейквуд. Це у нас семирасовий, нагадую. Взагалі, компанія Grand Semens і Агросфера, дистриб'ютор, у них багато насіння є різного. Ось, ну, теж є, от, попадається де-інде шкарлупки. Але, в принципі, да, це крупніше, дивись. Набагато, так? Да? Десь відсотків, ну, на 20 точно. Ну, воно і повазіше, якби, і сама одиничка, виходить, важкіше. До чого веду? Насіння в них є і кукурудзи, і інших соняшників під експрес-технологію, і інші є під Clearfield. Чому саме ці два гібриди ми вибрали? Тому що, ну, по-перше, що вовчок, стійкість до вовчку. Ось дивіться, що тут. Ну, така сама історія. Розглядайте поки. Зразок, а я розповім. Стійкість до вовчку, ну, в даному випадку Арден семирасовий і Лейквуд 5. І плюс по врожайності в Запорізькій області, якби по їхнім даним, по даним Агросфери, то такі нормальні там врожаї отримуються. Десь читав я чи 30 центнер, чи до 31, там ще в середньому, так? Ну, десь такі цифри. Тому, ну, я не скажу, що ми прямо розраховуємо на такі цифри, якби, щоб такий результат досягти, треба нормально і вкластися, якби, достатньо і в посіви, і все інше. Але, ну, сподіваюся, що за двадцятку, можливо, і буде. Ну, дивлячись, звісно, який рік буде. Тобто, представники Агросфери, вони в курсі, я їм все пояснив, які у нас умови, який обробіток ґрунтів, і це все діло. Ну, взагалі, вони слідкують за каналом, тобто, особливо мені там розпилятися не прийшлося, всі вони в курсі, якби, що і як ми займаємося. Тому і вирішили зайти до нас на демо-поле. Далі, так, по сезону будемо і показувати посів, сходи, спостерігання, як красиво зацвіте, там, дай Боже, які там будуть кошики, який налив насіння, там, ну, всі оці нюансики ми будемо на протязі 21-го сезону, ну, тобто сезону року 2021, будемо розказувати і показувати вам у наших наступних відео. І все, звісно, завершиться самим приємним – це збиранням врожаю і, дай Боже, з добрими цифрами по врожайності. Всі посилання, як я і казав, будуть в описі на дистриб'ютора Агросферу. І всі корисні, можливо, якісь ще інші посилання, які вони забажають, щоб ми заставили в описі. На цьому все. Я думаю, огляд ми зробили нормальний, то будемо вже з нетерпінням чекати настання сезону посіву. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.